Я насправді почав би, напевно, не з великих проєктів, я би почав з тих проєктів, які були пов'язані зі мною, бо все, як відомо, в житті починається з малого і переходить, напевно, до більшого. І я так дуже сподіваюся, що, власне, кожного разу ці проєкти для мене, для університету, будуть більшими і потужнішими. Якщо говорити про міжнародні проекти, то напевно з ними я почав працювати з наукових проєктів. Це були дуже маленькі скромні проєкти, які творилися за міждержавними угодами України і Угорщини. І тоді мені довелося власне писати перші аплікації, які стосувалися безпосередньо моєї галузі прикладної математики, математичного моделювання. І це був такий мій перший міжнародний досвід, коли мені довелося розуміти, власне, те, як організовані, напевно, трохи інші університети з європейського простору. Це була Західна Угорщина, і я почерпнув дуже багато таких от прикладних речей, які пізніше мені допомогли, можливо, ініціалізувати вже нові проекти. Я би тут згадав так само ще один такий, ну, вже трохи більший проект, коли ми працювали зі Шведським університетом Малардален і з Київською політехнікою в рамках проєкту Swedish International Development Agency. І тоді ця тема підприємництва, що була зовсім не розвинута на теренах України. І я хотів би сказати, що тоді навіть, можна сказати, середовище зовсім було не готове до цього. І тому якось не дуже склалося з цими проєктами, хоча насправді все-таки багато цього залишилося. Залишилися якісь там інституційні так само моменти, які в університеті зараз працюють, це лабораторія ІТЕЙ. Це проведено було ряд конкурсів з підприємництва. І тільки зараз, мені здається, ці проекти є життєздатними і стають життєздатними і отримують свій розвиток. Пізніше почалися проекти Tempus, які були попередниками програми Erasmus, і я був учасником трьох великих проєктів. І це, напевно, така основна школа, яка заставила мене по-іншому подивитися на підготовку проєктів, на те, як працювати з великими проєктами. Один з цих проєктів стосувався електронного урядування, і тоді була залучена наша обласна адміністрація до цього проєкту, а університет виступав як, власне, ту інституцію, яка дозволяла готувати працівників обласних адміністрацій для роботи з цифровими технологіями. Інший проект стосувався рамок кваліфікацій, і це стосувалося безпосередньо знову-таки моєї сфери роботи. Це були рамки кваліфікації з інформатики, які будувалися на основі європейських кваліфікаційних рамок. Пізніше довелося вивчати, що такі національні рамки кваліфікацій, секторальні чи галузеві рамки кваліфікацій. І це був теж дуже великий досвід. І, напевно, найбільш таким впливовим на те, чим я зараз займаюся, для мене був проєкт, і ще один з Tempus проєкт. Це були інтегровані інформаційні системи управління університетом на основі європейський досвід і застосування в Україні. І, власне, цей проєкт, напевно, найбільше дав мені в розумінні того, як має бути побудоване інформаційне середовище університету. І я би сказав, що дуже багато речей, які були предметом цього проєкту, стали пізніше визначальними в тому, в побудові політик нашого університету. І ще, а останнім проєктом, це був проєкт забезпечення якості освіти, який на основі європейських стандартів та рекомендацій, і це вже був Erasmus проєкт, це був трирічний знову проєкт з дуже потужним консорціумом, якому закладалося, тепер вже можна сказати, так дуже зрозуміло, напевно, для всіх, закладалися нові правила акредитації освітніх програм в сьогоднішньому національному просторі. Якщо говорити про те, як проекти впливають на розвиток університету, то
Я би сказав, що як математик можу сказати, що дуже сильно і позитивно. Наприклад, той же ж проект з забезпечення якості освіти, він стартував у 2016 році. І вже на першому році функціонування цього проекту ми розуміли, які алгоритми, які правила акредитації освітніх програм існують і використовуються в європейському освітньому просторі. І насправді ми були готові до того, що теж що інституційно в університеті потрібні зміни. А знову таки, повертаючись до попередніх проєктів, які вже зі мною згадувалися, то я мушу сказати, що в свій час, коли ми працювали з проєктом інформатизації чи інформаційних систем управління університетом, ми створили в університеті декілька центрів. І знову таки, в цей момент, я думаю, що в багатьох виникали певні питання, для чого такі серйозні інституції, для чого така реформа. І коли ти пишеш аплікації, то ти маєш думати про інноваційну складову проєкту, ти мусиш думати про те, як, власне, щось нове принести. І це дуже допомагає, тому що такі речі з розвитку, вони дуже потрібні. І мені здається, це те, що бракує нам в Україні, це те, що бракує в університетах. Ми маємо думати стратегічно, маємо планувати, маємо будувати стратегії. І це дуже важливо. І от якщо говорити про той же організаційно-методичний центр електронного навчання, то тепер вже в нових процедурах акредитації, я думаю, що дуже багато академічних працівників, тих, які відповідають за функціонування освітніх програм в університеті, вони відчули, що дуже зручно опертися на потужності організаційно-методичного центру електронного навчання. Дуже зручно сказати, що такий центр є в університеті, він функціонує. Реально люди мають можливість працювати з смішаним навчанням, яке і в часи краще, ніж зараз, якщо ми, коли ми говоримо власне про карантин, та воно було потрібне, ну і зараз воно стає просто необхідним в житті університету. У нас є зовсім недавно, власне, знову-таки використовуючи досвід, який був отриманий з проєктів, в яких мені довелося брати участь, був створений центр маркетингу та розвитку. Однією з функцій такої дуже серйозної є маркетинг. А іншою є питання, пов'язані з розвитком. І одним з відділом в цьому центрі є відділ розвитку та фандрайзингу, який безпосередньо займається питаннями вивчення ринку конкурсів, в яких може брати участь університет, який безпосередньо займається вивченням того, як виглядають заявки на цей конкурс. І ще одною місією його є, власне, донесення цієї інформації до зацікавлених осіб в університеті різних спеціальностей, різних, я би сказав, полів, де можна, так, чи там галузей знань, які можна використати і в яких можна подавати аплікації. Ну і ще одною структурою в університеті, яка має безпосередньо опікуватися тим, щоб доносити інформацію до нашого викладацького персоналу, до наших науковців про грантові програми, безперечно є відділ міжнародних зв'язків. І я переконаний, що, власне, це той відділ, в який стікається найбільше інформації, туди стікається все партнерство, власне, яким володіє чи з яким працює наш університет. І тому роль цього відділу не можна переменшувати. І зрозуміло, що якщо ми хочемо знайти партнерів, якщо ми хочемо знати багато більше теж про певні програми Європейського Союзу, наших країн-партнерів, то там теж є, власне, та інформація, яка потрібна. Ну, і я би сказав, що ще один такий підрозділ, він не зовсім університетський, але це є, власне, координаційний центр за програмою «Горизонт 2020», який створений в нашому університеті, і це там таке певне досягнення університету, який націлений на те, щоб координувати діяльність по написанню заявок і по пошуку, власне, тих от заявок в програмі «Горизонт 2020».
один напрямок – це є curriculum development, тобто це розробка нових освітніх програм. І без цього університет зараз не може, і навіть наша практика зараз показує, що нові освітні програми, які ми впроваджуємо, вони стають дуже популярними, вони напевно впроваджуються нові ті, які найнеобхідніші, які додають університету зі всіх точок зору. Другий момент – це є управління університетом. Це другий пріоритет – це управління університетом. Це теж дуже важливо, бо я думаю, що ми всі розуміємо, що в часу таких от серйозних радикальних змін, нарощення автономії університету, дуже важливо розвивати внутрішній менеджмент в університеті. І ці проекти, безперечно, дуже потрібні університету. Третій пріоритет, який видається цією програмою, це нарощування потужності співпраці з бізнесом. І не тільки з бізнесом, це, власне, з так само з владою, це з суспільством загалом. І от розвиток того трикутника інновацій, це теж є, це розвиток цього трикутника інновацій, він теж дуже потрібен університету, тому що ми, звичайно, маємо певні зв'язки з владою, з бізнесом в університеті, проте вони не такі, як би хотілося, і це показує приклад багатьох освітніх програм, залучення от до розробки освітніх програм людей з індустрії є часом дуже складним. Є дуже складним. І це те, що потрібно. От якщо говорити про... Ну і це я розказав про розвиток, власне, освітніх так, проєктів, як вони мали би бути, в яких пріоритетах. Можна так само говорити про розвиток наукових проєктів. І ми маємо ж зараз величезний потенціал участі в програмі «Горизонт 2020» чи вже наступній програмі «Горизонт Європ», яка стартує з 2021 року, коли Україна, як асоційований член ЄС, має фактично такі ж самі можливості до участі в цій програмі, як і будь-яка країна ЄС. Ну, якщо говорити про якісь поради, чи побажання щодо до тих людей, які от вирішили, що вони мають подавати заявку на якусь грантову програму, готувати аплікацію, то поради дуже прості, напевно. Ну, по-перше, не бійтеся, пробуйте і удосконалюйтеся. Та? От такий continuing improving процес, він дуже важливий. І я з свого досвіду можу сказати, от якщо ми говоримо про ту заявку, яку я згадував у своїй розповіді, про великий проєкт забезпечення якості освіти за програмою K-Action 2 Erasmus, так? То ця заявка подавалася 4 рази і тільки на 4-й раз стала успішною. Заявка, яку цього року ми отримали фінансування там близько 800 тисяч євро, це проєкт Утерла, який пов'язані з Teacher Excellence чи викладацькою досконалістю та чи викладацькою майстерністю, вона подавалася теж 4 роки. І лише на 4-й рік ми довели її до такого стану, коли вона отримала фінансування. Тому постійно вдосконалюємося, працюємо, не боїмося, переподаємо, і я думаю, що успіх прийде.